Дивіться у фактах вівторка. Сьогодні ввечері грандіозний футбол збірні України та Франції. Остаточно визначиться, хто поїде в Бразилію на чемпіонат світу. Дивіться спеціальний матеріал з Парижа. Євроінтеграційні законопроекти Рада голосуватиме у четвер. За процесом стежитиме і місія Європарламенту. На італійському острові Сардинія страшний потоп, уже 18 загиблих. На казковому шматочку землі надзвичайний стан. Пілоти Боїнга 737, що розбився в Казані, не змогли здійснити стандартного заходу на посадку. Російський слідчий комітет. Українські прикордонники постраждали від вибуху на пропускному пункті Бачівськ, одужують. Факти, поспілкувалися із справжніми українськими героями. Незалежність Косова як перешкода на шляху до ЄС Сербії. Дивіться спеціальний репортаж програми. Час новин на каналі ICTV. Добрий вечір. Українців сьогодні об'єднає великий футбол. Рівно о 22:00 на паризькому стадіоні Стад де Франс розпочнеться легендарна футбольна битва за поїздку на чемпіонат світу до Бразилії. Збірна України проведе другий матч плей-офф проти Франції. Позиції команди Михайла Фоменка міцні. У Києві в п'ятницю гальських півнів ми подолали з рахунком 2-0. Тому сьогодні вдома французам потрібна переконлива перемога із різницею в 3 м'ячі. Таким чином, українці влаштує навіть рахунок 2-1 не на нашу користь. Для Франції ж він означатиме шлагбаум у напрямку Бразилії. Так чи інакше, футбол сьогодні буде гострим, а від м'яча, мабуть, відбуватимуться іскри. Тож вболіваємо за наших. А прямо в Парижі робитиме це наш кореспондент Тарас Корнюк, і зараз йому слово. Вітаю вас, Олено! Туман, яким був обвитий ранковий Париж, розсіявся. Однак перспективи збірної Франції на потрапляння до фінальної частини чемпіонату світу лишаються такими ж примарними. Парижани, з якими довелося поспілкуватися сьогодні, не надто вірять в успіх своєї збірної. Особливо після поразки в Києві 0-2, яка остаточно позбавила французів оптимізму. Футбольна збірна Франції зараз нуль. Ми не виграємо в українців. Звісно, я вірю в свою збірну, але єдине, що лишається, це тримати схрещеними пальці. Після київського матчу французи вже не надто переймаються і статистикою протистоянь проти української збірної. До тієї гри вони ніколи не програвали українцям, вигравши 2 з 6 офіційних матчів. Підбадьорити вболівальників гальських півнів намагається тренер Дід'є Дешам. Він як той герой роману місцевого класика Олександра Дюма. Наш принцип у матчі проти українців має бути тільки таким – один за всіх. Я вірю в свою команду, а вона вірить мені. До останнього бою готує збірну України і Михайло Фоменко. Попри втрати захисників федецького та Кучера, він приймає виклик французів та готується відповісти господарям тією ж монетою. Раз вони будуть агресивними, то треба нам бути ще агресивні. І тільки лише так. Тут, у Парижі, ми зустріли і українців, яких не зупинила далека дорога до французької столиці. На 80-тисячному Стад де Франс буде кілька сотень наших болівальників, які приїхали сюди з мрією про Бразилію. Ми повинні за підсумками 2 матчів поїхати в Ріо. Ця перемога потрібна для всієї нації. Не дивлячись ні на що, ми повинні поїхати в Бразилію на чемпіонат світу. Якщо б ми не вірили, ми б сюди не приїхали машиною 2000 кілометрів. Слава Україні! Героям слава! За кілька годин Париж перетвориться із туристичної на футбольну столицю Франції. Саме тут вирішиться доля 2 збірних, які гідні зіграти на чемпіонаті світу у Бразилії. Українці мають домашню перемогу 2-0, натомість французи впевнені у реванші. Чекаємо гру та віримо у нашу збірну. Отже, це був Тарас Корніюк, він в Парижі і чекає вже буквально кілька годин, залишилося до легендарного і дуже важливого матчу між збірними Україна та Франція сьогодні о 10-й вечора. Сьогодні в Україну прибула місія Європарламенту у складі Пета Кокса і Олександра Кваснєвського. Вона працюватиме до п'ятниці, спостерігаючи за ходом підготовки і можливого ухвалення законопроекту про лікування ув'язнених за кордоном, необхідного для підписання угоди про асоціацію. До Вільнівського саміту залишається рівно 9 днів. За даними керівництва парламенту, в четвер депутати розпочнуть свій робочий день з євроінтеграційних документів. Однак компромісу досі немає. Той варіант, що розробляє спеціальна робоча група, ще геть сирий. За ситуацією спостерігає і ще один єврочиновник – Штефан Фюлі. Єврокомісар зустрічався сьогодні з президентом України і навіть прийшов на засідання парламенту. Політична хроніка дня в огляді Володимира Горковенка.
Євроінтеграційні закони Рада відфутболила на четвер. Точніше, реформувати прокуратуру та виборче законодавство і так планували цього дня. До цих питань додалося лікування Юлії Тимошенко. Інтеграційні закони ми перенесли на четвер для розгляду першими. Робоча група досі не напрацювала компромісного лікувального законопроекту. Регіонали блокують роботу, але кивають на опозицію. Мовляв, деструктив саме вона розводить і навіть переконує Європу, щоб не поспішала з асоціацією. Фактом є те, що представники опозиції їздять по європейським странам, їздять в Брюссель, к європейському руководству, і все время агітують європейських руководителей не торопиться з прийняттям України, тому що ми ще не готові. На сьогоднішній день так 50 на 50 по прийняттю цих законопроєктів. Опозиція погоджується на все. Аби не затягувати розгляду, вони зняли свої правки до законопроєктів про прокуратуру та вибори. Навіть погодилися, щоб Тимошенко після закордонного лікування назад повернулася за грати. Не готові до компромісу лише, начебто, Віктор Янукович, вважають батьківщині. Віктор Янукович постійно хоче м'яч з своєї частини поля перекинути на частину поля опозиції. Ми йому назад повернули його і сказали: Віктор Федорович, ну грайте краще. Ми готові на будь-які, підкреслюю, на будь-які компроміси, ми голосуємо за все. Тому мені здається, що Янукович заб'є гол у власні ворота. Врятувати євроінтеграційну гру приїхав Штефан Фюле. Саме він у Євросоюзі відповідає за розширення. Єврокомісар зустрівся з президентом. Про що говорили – невідомо. Прес-служба глави держави передала лише кілька кадрів зустрічі. Мовчить і офіційний сайт Віктора Януковича. Зате з Росії заговорили про тиск Європи. Наверное, з тої сторони, оказывается, как раз достаточно беспардонное давление на фокусные государства. И делаются заявления типа «Вы должны выбирать либо назад в темное прошлое, либо с нами в светлое будущее». Європа готова компенсувати збитки від зменшення товарообігу з Росією у разі створення зони вільної торгівлі з ЄС. Таку новину з Брюсселя привіз Петро Порошенко. Його бізнес найбільше постраждав через митні обмеження Росії. Питання компенсації – це добра воля Європейського Союзу. Вони не схвалюють некоректну, м'яко кажучи, поведінку Російської Федерації по відношенню до України, яка перешкоджає вільному визначенню, цивілізаційному вибору українців, як їм надалі розвиватися, і готові надати цю допомогу. За Євросоюз чи Митний Союз депутати перейматимуться у четвер. Розгляд євроінтеграційних питань перенесли спеціально, аби поїхати до Франції вболівати за українську збірну з футболу. Володимир Горковенко, Максим Костенко, факти ICTV. Закон про лікування ув'язнених стане унікальним документом, який не має аналогії у світі, заявляє на брифінгу в Києві генеральний прокурор України Віктор Пшонка. На його думку, будь-яке ухвалене рішення, навіть політичне, має бути у рамках чинних законів. І поширюватись воно мусить на всіх, хто потребуватиме такого лікування, а не лише Юлія Тимошенко. У такому законі потрібно прописати і відповідальність правоохоронців приймаючої сторони. Водночас генеральний прокурор повідомив, що знайдено два рахунки у справі незаконного вивезення грошей Тимошенко Лазаренком за кордон, і тепер поверненням їх займається авторитетна міжнародна організація, найнята Міністерством доходів та зборів. Ми маємо два рахунки, які відомі, що це рахунки, які контролювалися Тимошенко в історії незаконного вивозу грошей з України. І це великі суми, мільйони, сотні мільйонів доларів, які потребують того, щоб їх вони були повернуті в Україну. Дивіться в наступній частині програми. Циклон Клеопатра вбив 18 людей на італійському острові Сардинія. В Україні поновилися зарплатні страйки. Донецьким шахтобудівникам заборгували мільйони гривень. Пілоти Боїнга, що розбився в Казані, не змогли виконати стандартного заходу на посадку. За деякими даними, у них не було досвіду повторного маневру. Катастрофа національного масштабу розгортається на італійському острові Сардинія. Потужна повінь забрала життя вже 18 людей. Влада запровадила надзвичайний стан. За добу тут випала піврічна норма опадів. Вночі на острів обрушилася справжня дощова бомба, спричинена циклоном Клеопатра. Стихія змивала все. Найбільше постраждав північний порт Сардинії – Ольбія. Тут 13 жертв. Вулиці міста перетворилися на ріки. Люди змушені були ночувати на деревах і дахах будинків. Стихія розмила дороги і зруйнувала низ мостів. Під водою опинилися цілі села, зокрема й розкішні вілли острова. Негода триває, і оцінювати масштаби збитків ще зарано, але прем'єр Італії Енріко Летта вже назвав повінь національною катастрофою і розпорядився виділити гроші на боротьбу з стихією.
Операція сконцентрована на порятунку людських життів та наданні допомоги евакуйованим острів'янам. На жаль, вночі кількість жертв різко зросла. Ми виділили 20 мільйонів євро на термінову допомогу, а після підрахунку збитків виділимо додаткові гроші. Звичайно, інший масштаб. І, на щастя, всі живі в Одесі. Прорив водогону. Одна з транспортних артерій міста, Люсдорфська дорога, перетворилася на озеро. Фонтани били з-під асфальту і швидко залили проїжджу частину. Відтак, на шестисмуговій магістралі, що з'єднує спальний район із центром, зупинився рух і утворилися величезні затори. Перестали їздити і трамваї. Через похилий ландшафт потоки ринули у прилеглі до автошляху житлові двори, підтопивши кілька будинків і підвалів. Через аварію без водопостачання залишилася частина спального району Черемушки. У водоканалі повідомляють, що лопнула труба діаметром 900 мм. Ремонт триває, і коли в кранах з'явиться вода, поки невідомо. Розшифровка даних бортових самописців Боїнга 737, який розбився в Казані, вказує на помилку пілотів. Під час заходу на посадку екіпажу не вдалося виконати стандартний маневр. Літак втратив швидкість, а пілоти перевели авіасудно в пікірування, що, ймовірно, і призвело до падіння. При цьому вся техніка працювала справно аж до самого моменту падіння, підкреслюють у Міждержавному авіаційному комітеті. Відомо, що один із двох автопілотів був вимкнений, тож садили літак вручну. Однак досвіду заходу на друге коло посадки ані капітан повітряного судна, ані його помічник не мали. Тим часом чорна скриня, де мали міститися записи розмов пілотів, виявилася порожньою. За словами експертів, капсула могла вилетіти або згоріти під час зіткнення із землею і пожежі. До остаточних висновків слідчого комітету в авіакомпанії не відкидають жодної з версій причин трагедії. Ніхто не виключає ні один фактор, починає, мабуть, відміти умови і закінчує терактом. Состояние, еще раз я говорю, если бы оно не соответствовало правилам безопасности полетов, его бы никто не выпустил. Мы приостановили эксплуатацию Боингов. Суд Санкт-Петербурга вирішив відпустити під заставу вже 12 екологів Greenpeace із судна Arctic Sunrise. Серед них громадяни Бразилії, Аргентини, Нової Зеландії, Італії, Польщі та Росії. Українця, який працював на судні коком, поки не відпускають. А от радисту Коліну Расселу арешт навпаки подовжили аж до 24 лютого. Сума застави – 2 мільйони рублів. У Greenpeace кажуть, мають достатньо коштів, аби звільнити всіх активістів. Однак слідчий комітет досі не надав номера рахунку, куди треба переказати гроші. Активістів Greenpeace затримали 18 вересня через протест поблизу нафтової платформи «Газпрому». 30 екологів звинуватили у піратстві, а пізніше перекваліфікували статтю на хуліганство. На захист активістів стала міжнародна спільнота, зокрема, і світові зірки – Пол Маккартні, Мадонна, акторка Маріон Котіяр. Життю українських прикордонників, які постраждали від вибуху на пропускному пункті Бачівськ, вже нічого не загрожує. Нині Микола Усок і Руслан Божок лікуються в Центральному клінічному госпіталі Державної прикордонної служби. Молодшого Руслана можуть вже незабаром виписати, а от старшому, прапорщику Миколі Уску, ще мають зробити кілька операцій. Нагадаю, 4 жовтня вони фактично з собою закрили бойовика, який підірвався на пропускному пункті Бачівськ у Сумській області, врятувавши десятки життів. Факти відвідали справжніх героїв і записали з ними ексклюзивне інтерв'ю. Олексій Пшемиський. Ось вони – справжні українські герої. Півтора місяця тому ці прикордонники ціною власного здоров'я врятували більш ніж 10 життів. В ніч з 4 на 5 жовтня 32-річний старшина пропускного пункту Бачівськ на Сумщині кінолог Руслан Божок, як завжди, перевіряв машини, що в'їжджали до України з Росії. В одному з мікроавтобусів побачив стороннього пасажира. Попросив приподняти одеяло. Когда водитель приподнял одеяло, я там увидел человека, который находился между сиденьями. Когда я занес уже металлоискатель и включил его, он срывается. Разом із начальником зміни Миколою Ском Руслан провів нелегала до вагончика, аби перевірити. Про те, що незваний гість – бойовик із Кабардино-Балкарії з вибухівкою на тілі, українці й гадки не мали. І зрозумівши намір злочинця, взяли удар на себе. У нього глаза стали волка. ЧК, граната. Он хотел выскочить с вагончика, я его туда запихнул. Взрыв.
момент взрыва я держав його. Саморобна бомба рознесла вагончик майже вщент, а обох прикордонників вибуховою хвилею відкинуло на кілька метрів. Пробите око, майже відірвана рука та глибокі ураження живота. Шансів на життя Миколі тоді майже не давали. Півтора місяця його рятували найкращі українські лікарі, зробивши 12 операцій. Тепер навіть легкі рухи пальцями та можливість бачити усмішку дружини для нього вже перемога. Дії їх були вірні, своєчасні і осознанно передбачувані. Тому що люди бачили, на що вони йдуть, бачили, яка загроза є. Це врятувало життя багатьох людей. Та от героями ані Руслан, ані Микола себе не вважають. Я думаю, кожен наш воєнослужащий, який служить на ділі, по-другому не поступило. Тепер на сміливих українців чекає ще довга реабілітація та державні нагороди, які обіцяють вручити обом прикордонникам. Олексій Пшемиський, Віталій Ляшкевич, «Факти», ICTV. В Україні поновилися зарплатні страйки. В Донецьку понад півсотні напівголодних шахтобудівників з Горлівки і Дзержинська пікетували обласне казначейство. Їм уже півроку не видають зарплату. Міністерство енергетики і вугільної промисловості гроші переказало. Однак їх не пропускає обласне казначейство, нарікають робітники. Кожному з них заборгували від 25 до 40 тисяч гривень. Загалом у системі державного шахтобудування Донеччини працюють 700 людей. Загальний борг перед ними 10 мільйонів гривень. Сьогодні ініціативна група зустрілася з представниками казначейства. Ті пообіцяли до кінця тижня виплатити людям зарплату. 20% боргу вже вчора надійшли на рахунок підприємства. Нам уже полгода не виплачують зарплату. І за це людям вже жити не за що, всі в долгах. За комунальні услуги кожному із нас приходиться платити, а платити нічого. Ну і плюс ще ж, треба й дітей кормити, збирати їх в школу. Факти повертаються до трагедії, в якій у травні в селі Нова Кам'янка на Львівщині загинули троє підлітків і ще один травмований. Вчора в суді родичі жертв взяли в облогу суд, аби покарали даїшника, який переслідував автомобілі з порушником, через що той тікаючи вдарився в мотоцикл. Однак сьогодні суддя постановив, що колишній правоохоронець Ігор Рудковський до аварії не причетний. Йому присудили лише 2 роки виправних робіт і штраф за ненадання допомоги потерпілим і підрив авторитету міліції. Проти людей, які напередодні бунтували, відкрили кримінальне провадження за фактом хуліганства. Вони не лише порушували громадський порядок, а й заволоділи одним із томів кримінальної справи. Щоправда, згодом його повернули. Справу вже розслідує міліція. Селяни ж обіцяють і далі боротися за правду. І не виключають, що всім селом перекриють міжнародну трасу. Будемо шукати хороших адвокатів і будемо подавати на апеляцію, будемо відновляти справу все по-наново. В ході досудового слідства слідчими буде взято до уваги і емоційний стан вказаних осіб, а також і цю обставину, що все ж таки кримінальне провадження вони вчора вечором повернули. Дивіться в останньому блоці фактів. Євробажанням Сербії заважає небажання визнати незалежність Косово. Дивіться спеціальний репортаж програми. Нові прикордонні правила провокують величезні затори на українсько-російському кордоні, черга з вантажівок. Сучасне обладнання нових карет швидкої допомоги та його можливості демонстрували сьогодні журналістам. Домагається членства в Євросоюзі ще одна країна – Сербія. Відповідні переговори в Брюсселі розпочнуться вже у січні і передувало такому рішенню глав країн ЄС поліпшення відносин між Сербією та краєм Косово. Хоча Сербія не визнає незалежності Косово і де-юро Косово – автономія у складі Сербії. 5 років тому республіка проголосила свою незалежність в односторонньому порядку. Нинішня влада Сербії вже бачить країну у складі Євросоюзу, але при цьому заявляє, що не визнає Косово навіть в обмін на членство в ЄС. Непросту ситуацію в контексті єврочленства намагалася збагнути в Сербії Ірина Шліпніна. Дивіться її спеціальний репортаж. Сербія прагне повноправного членства в ЄС, однак не готова обміняти Косово на європартнерство. Шлях до євроспільноти для Сербії відкрився після квітневих домовленостей між Белградом і Приштиною за посередництвом Євросоюзу про нормалізацію відносин. За угодою Косово отримало значну автономію, зокрема щодо створення асоціації сербських муніципалітетів, у яких будуть свої поліція і суд. Досі цей район влада фактично не контролювала. Однак договір не є міжнародним, неодноразово наголошував прем'єр-міністр Сербії Івіца Дачич. Іво Віскович, професор Белградського університету, автор наукових праць з політології, колишній посол Сербії в Німеччині, розповідає, європейські політики вимагають швидко вирішити питання Косова.
Мене німці критикували. Неможливо будувати зовнішню політику на емоціях. Я відповідав, якщо ви маєте емоції 95% людей, це не емоції, це політичний факт. Не лише зараз, але й протягом довгого часу буде неможливим для сербів прийняти незалежність Косова. Це легендарна територія. Можливо, в цьому є щось ірраціональне, але це почуття 95% нації. Змиритися допоможуть сербам лише виваженість і час, тож варто почекати. Для вступу в ЄС теж бажано дочекатися нагоди. Адже якщо поспішити, можна одержати більше проблем, ніж переваг, відкривши економіку для конкурентів, вважає професор. Натомість його студенти переконані, руїну, безробіття, відсутність інвестицій – усі наслідки війни самотужки не подолати. Тож вступати в Євросоюз треба якнайшвидше. Брюссель кожного разу відкладає вступ Сербії до ЄС. Люди цим роздратовані. Косово заважає нашому вступу. Ми повинні вирішити це питання. Косово уже втрачене. Ми маємо визнати його незалежність і вступити в ЄС. У нас немає вибору – або ЄС, або ізоляція. Найбільший камінь спотикання – недотримання резолюції Ради безпеки ООН 99-го року, за який Косово і Метохія – автономний край у складі Сербії. На цьому наголошує екс-міністр закордонних справ Сербії Живадін Йованович. Якби Брюссель і Вашингтон дотримувалися рішень Об'єднаних Націй, рівноправні перемовини були б можливі. Сербія повинна упочитувати своїх інтересів, заснований на базі основних принципів міжнародних отношений і основних принципів міжнародного права. Аргументи політиків на користь вступу в ЄС. Сербія хоч і не є міцною військовою економічно, однак має традиції захисту свободи, боротьби проти фашизму. А ще є мостом між Північною і Південною Європою. До розпаду Югославії Сербія мала потужне сільське господарство і промисловість. І з цим потенціалом вкупі з культурою вона стукатиме в напіввідчинені двері ЄС. З Сербії Ірина Шлепніна, Максиміліан Ільченко, факти ICTV. Більше сотні вантажівок застрягли на Чернігівщині біля українсько-російського кордону. Тут, як і минулого місяця, на Донеччині та Луганщині запровадили нові правила. Замість міжнародних автомобільних книжок потрібні фінансові гарантії, так звані страховки. Багато водіїв про такі новації не знали. Перевізники нарікають, що видають документи надто повільно, а дехто не має грошей, щоб оплатити дорогі поліси. Поряд із кількакілометровою чергою українські рятувальники встановили біотуалет і розгорнули пункт обігріву. У великому наметі далекобійники можуть поїсти гарячого та кілька годин відпочити. Пункт працюватиме, доки стоятимуть машини, кажуть надзвичайники. А водії не втрачають надії, що незабаром ситуація на кордоні таки стабілізується. Двоє діток загинули під час пожежі в приватному будинку в місті Вашківці на Буковині. Сьогодні о півдні мама зачинила в кімнаті хлопчиків 2 і 3 років і пішла в садочок за їхньою сестричкою. Коли поверталася, побачила сильний дим. Сусіди викликали рятувальників, ті приїхали всього за 4 хвилини. Діти були ще живі, але непритомні. В реанімації врятувати малечу не вдалося. У містечку Першотравенськ на Дніпропетровщині вибухнув газ у двоповерхівці. Пенсіонер із першого поверху забув на газовій плиті чайник. Відтак пів на четверту ранку вибух зруйнував 5 квартир і пошкодив перекриття між поверхами, зовнішню стіну будівлі і дах. 6 людей рятувальники діставали з-під завалів. На щастя, легкі конструкції нікого серйозно не травмували. Ще 15 мешканців евакуювали, всі тимчасово переселилися до родичів і друзів. Нині спеціальна комісія перевіряє, наскільки серйозні руйнування у будинку. Швидка допомога в Україні стає справді оперативною та ефективною. Обладнання нових карет змонтоване за останнім словом медичної техніки. Майже 1 мільярд гривень виділено з бюджету на закупівлю 1500 машин. Перші автівки вже в грудні надійдуть у лікарні країни. Сьогодні в Києві одна з 3 компаній, що виграла тендер на поставку нових машин, показала своє виробництво. На закупівлю майже 1500 швидких за ініціативи президента України виділили 922 мільйони гривень. Компанія «Практика» виграла тендер на поставку більшої частини автівок. Фургони Peugeot Boxer перероблятимуть у міні-амбулаторії, устатковані сучасним медобладнанням від кращих іноземних виробників. Производителі преимущественно європейські, це Іспанія, Італія, Англія, Германія, США, также Корея и Япония. Ну так все надежно закрепить, как бы прикрутить, чтобы все держалось, ничего не повипадало. Ну, качественно, мабуть, зробити. Виробники запевняють, в машині є й український ноу-хау. Зокрема, це розробка крісел та панелей. До цього карети швидкої компанія поставляла для приватних клінік та обласних управлінь медичної допомоги. Ось ці поли
називається палубний полив. Тобто можна відром поливати, і все буде сливатися, вся грязь. Ця машина може бути дезінфіцірована регулярно і продовжувати працювати. Всередині – обладнання для серцево-легеневої реанімації, надання допомоги при травмах, дихальна апаратура і апарати для діагностики невідкладних станів. Машина проходить від шасі до готового виробу. Це, можна сказати, медичний виріб, на якому будуть працювати бригади швидкої медичної допомоги. Я думаю, що ці машини сподобаються медичним працівникам. Требуется сосредоточенности, внимательности. Здесь как бы все зависит от того, есть работа или нет. Когда есть работа, то есть мы работаем. Когда нет работы, то мы все отдыхаем. В Міністерстві охорони здоров'я сподіваються, тепер рівень забезпеченості швидкими збільшиться вдвічі. Але аби досягти бажаного стандарту, одна швидка на 10 тисяч населення, треба ще дві такі ж закупівлі. Олександр Мельник, Юрій Іщенко, Факти, ICTV. І насамкінець у фактах міжнародні навчання рятувальників на Вінниччині. Вони відпрацьовували наступну легенду. Сильний паводок затопив сотні будинків в Україні та Молдові, а тисячі людей залишилися без даху над головою. Дії відбувалися на Дністрі, в Могилеві-Подільському, де 5 років тому дійсно затопило сотні осель. Тоді велика вода завдала лиха й трьом районам Молдови. Для оперативного реагування рятувальникам не вистачало сучасної техніки. Сьогодні ж державна служба продемонструвала все, що тільки є в запасі. Вертольоти, квадроцикли, спеціальні машини і катери, а також роботу рятувальників, які мають знайти постраждалих і надати їм медичну та психологічну допомогу. Навчальна ліквідація лиха тривала 40 хвилин. В реальному житті вона триває по кілька днів, а то й тижнів. Аби прискорити порятунок і допомогу постраждалим, держава має витратити мільйони на нову техніку, кажуть рятувальники. Бо паводки трапляються дедалі частіше і стають потужнішими. Конституционное право каждого человека, гражданина Украины, на безопасное проживание. Вы видите, что природа техногенная, большая нагрузка, которая изношенность оборудования. Старая советская техника, которая практически уже не готова и не готова и невозможна к употреблению на данный момент. Вот как ваши вертолеты, например. Далі на каналі ICTV «Надзвичайні новини». Я прощаюсь з вами до завтрашнього вечора і нагадую, що факти є постійно в інтернеті за адресою, яка у вас на екрані. На все добре.